тебе со студії 51 каналу, це програма «Час порад». Подарунок життя герою. Вже у 16-й у лікарні імені Мечникова проходять дні збору донорської крові. Сьогодні ми поговоримо, як же це краще робити. Також сьогодні на вас чекає майстер-клас з лозоплетіння, тож нічого не пропустіть. Починаємо. Сьогодні в нашій студії Олександр Толубаєв, заступник головного лікаря по наданню екстреної медичної допомоги Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова. І ось, як ми вже з вами почали говорити, вже в 16-й лікарні імені Мечникова з 2014 року проводить ось такі дні збору донорської крові. Чи змінилася потреба саме у донорській крові за увесь цей час? Доброго дня, Юлія. Доброго дня, шановні дніпряни, мешканці Дніпропетровської області. 6 жовтня о 10-й годині за ініціативою головного лікаря лікарні Мечникова Сергія Реженко ми проводимо чергову акцію із залучення донорської крові «Подаруй життя герою». Понад 3 роки лікарня Мечникова надає допомогу пораненим героям із зони АТО. 2,5 тисячі поранених бійців нам вдалося врятувати, нам, лікарям, обласній владі, волонтерам і мешканцям Дніпра, Дніпропетровської області, які були донорами і приходили, і продовжують приходити до наших донорських акцій. 3,5 тисячі літрів крові, задумайтесь над цією цифрою, понад 3,5 тонни крові було перелито нашим бійцям за цей час. Вся ця кров була отримана завдяки тим людям, які приходили і будуть продовжувати приходити на донорські акції. Ми пам'ятаємо ті часи, коли до нас надходило в приймально-діагностичне відділення 30, 50, 100 і більше пацієнтів одночасно за одні сутки, за одну добу. Це були такі важкі часи. Іловайськ, Дебальцево, Донецький аеропорт. Ми пам'ятаємо всі ці часи. Зараз все частіше ми чуємо Авдіївка, Промзона, Світлодарська дуга, Маріупольське направлення, Попасна. Тобто я хочу, щоб люди розуміли, що надходження поранених бійців до лікарні Мечникова не припиняється. Так, звичайно, їх кількість зараз трошки менша. Але майже щотижня ми отримуємо тих бійців, що потребують переливання крові. Практично кожного дня лікарня Мечникова потребує запасів донорської крові для її переливання бійцям. Пане Олександре, до вас надійшли зараз також поранені бійці. От ви розкажіть, будь ласка, про останній випадок. Ну, за минулий тиждень до нас надійшло декілька бійців, але от найтяжчий з них Юрій, йому 53 роки, він підірвався на розтяжці поблизу Попасної, це було 28 вересня, до лікарні Мечникова він надійшов 29 вересня. Стан пацієнта був вкрай важкий, у нього була велика крововтрата, він був у стані геморагічного, травматичного шоку, вкрай важкі поранення, мінно-вибухове поранення з осколковим пораненням голови, кінцівок, грудної клітини, з ураженням артерії, що привела до цієї крововтрати. І завдяки тому, що лікувальні заходи були розпочаті невідкладно в лікарні Мечникова анестезіологами, травматологами, хірургами, нейрохірургами, всіми лікарями було вжито всіх заходів для того, щоб врятувати бійця. За цей час йому було перелито 5,5 літрів крові. Тобто майже кожного дня він потребував проведення гемотрансфузії. І сьогодні Юрій вже в стабільному стані, посміхається, готовий для евакуації на подальші етапи. І сьогодні планується його евакуація до Вінницького військового госпіталю для подальшого лікування. Ну що ж, поговоримо зараз про те, як же правильно, за якими правилами потрібно здавати кров, щоб люди розуміли, з якого часу потрібно приходити, як готуватись, чи буде цілий день ось ця акція тривати? Ми запрошуємо всіх, хто бажає стати донором крові, приходити в лікарню Мечникова о 10-й годині. Це буде початок реєстрації. До донорської акції, до залучення донорської крові допускаються особи, що досягли 18-річного віку, що мають вагу тіла понад 55 кілограмів. При собі необхідно мати паспорт громадянина України та копію ідентифікаційного коду. Для військовослужбовців замість паспорту може бути військовий квиток. Для тих, що є діючими військовослужбовцями. Початок реєстрації о 10-й. Для того, щоб ми мали повну інформацію
про кількість тих людей, що планують прийти. Бажано приходити о 10-й, з 10-ї до 11-ї буде реєстрація, і ми плануємо прийняти всіх людей, які прийдуть для залучення донорської крові. Якщо, наприклад, не буде якогось документу, ну от мається на увазі, там, от ви говорили вже про ідентифікаційний код, наприклад, людина забула, так, чи можете ви в цей день зробити, так, а потім далі, щоб людина принесла документ, чи якось, можливо, інакше це можна? Документ, що посвідчує особу, паспорт громадянина України, обов'язковий в оригіналі. Ідентифікаційний код повинен бути копія. Якщо людина, наприклад, прийшла без ідентифікаційного коду, це не значить, що вона не може стати донором. Просто це значить, що обласна станція переливання крові не зможе виплатити цій людині положену за законом компенсацію у вигляді матеріальних коштів. От. Ну, звичайно, кров ця людина здати зможе. Ось 3,5 тони крові було перелито за увесь цей час, так? А скільки потрібно, щоб крові було стабільно? Скільки треба поповнювати увесь час крові? Наш досвід показує, що такі акції залучення донорської крові необхідно проводити десь один раз на 3 місяці. Угу. До нас приходить близько 500-600 донорів, які здають кров. Ця кров зберігається, проходить перевірку, зберігається в станції переливання крові. І при надходженні пацієнтів до лікарні Мечникова одразу ж за першою потребою ми отримуємо ту кількість, яка нам необхідна. Тобто запас повинен бути завжди. З приводу того, от ви казали, що черга, і ми всі пам'ятаємо, що черга була дуже велика, і ті часи, коли люди стояли у черзі, щоб здати кров, і просто не було можливості прийняти кров в усіх. Чи у вас бувало таке, що акція не один день тривала, а 2, наприклад, або 3 дні? Чи це незручно так було? І як взагалі відбувається кожного разу за один день? Для того, щоб пришвидшити проведення цієї процедури, для того, щоб збільшити кількість людей, в яких ми можемо забирати кров одночасно, ми вже вживаємо декілька заходів. Тобто ми зарані знаємо орієнтовно кількість тих людей, що приходять з організованих підприємств чи організацій, з вищих навчальних закладів. Ми просимо, щоб вони нам зарані попереджали, ми зарані готуємось до їх реєстрації. Є постійна кількість тих донорів, які приходять кожного разу? Так, звичайно. Ми робимо так в лікарні Мечникова, щоб було максимально комфортно, по-перше, очікувати для донорства, бо людина зазвичай, звичайно, потрібен якийсь час для того, щоб людина заспокоїлась і перед донорством не нервувала. І в лікарні Мечникова зроблено таким чином, що одночасно працює декілька операційних. Ми збільшили кількість столів, які одночасно працюють, тобто працює 3 операційних по 4-5 столів одночасно, тобто приблизно 15 осіб одночасно можуть здавати донорську кров. І робимо це так, щоб і було комфортно і медичним працівникам, і в першу чергу донорам. З приводу того, як же готуватися до самого донорства, до цієї процедури, чи потрібно зранку щось з'їсти, наприклад, чи взагалі, наче серце, потрібно це робити? Так. От ви зараз привели приклад найбільш поширеної помилки. Чомусь донори, деякі донори, що перший раз приходять, вважають, що перед кроводачею не потрібно їсти взагалі. Приходять наче серце, і після деякого очікування, після кроводачі, такі хлопці або дівчата можуть втрачати свідомість. Так буває, так буває. Тому на сайті лікарні Мечникова, у соціальних мережах, офіційних представництвах лікарні Мечникова, там, де ви бачите донор, анонс донорської акції, є посилання на офіційні сайти Асоціації донорів України, де є чітко визначені правила, як готуватись до кроводачі, що можна вживати, що не можна вживати, які є протипоказання, абсолютні протипоказання та тимчасові протипоказання. Загальні вимоги наступні. Людина напередодні перед кроводачею повинна ввечері повечеряти, але не плотно. Під час вечері не можна вживати жирну їжу, яйця, масло, наприклад, копчену їжу, жарену їжу, ніякому разі не можна вживати алкоголь. Зранку перед кроводачею обов'язково треба
легкий сніданок. Під час цього легкого сніданку також заборонені ті продукти, про які я сказав. Зазвичай це може бути солодкий чай, печиво, там, якісь баранки, сушки і обов'язково з собою взяти воду. Перед кроводачею, після кроводачі обов'язково треба пити воду для того, щоб поповнювати об'єм циркулюючої крові. Після кроводачі, для того, щоб організм дуже швидко почав вже себе нормально почувати, потрібно теж, мабуть, добре поїсти, так? Чи є якісь рекомендації з цього приводу? Так, звичайно. Є такі хлопці та дівчата, що приходять, здають кров і одразу після кроводачі підскакують і намагаються там побігти десь чи на роботу, чи на навчання. То є помилкою, бо людина під час кроводачі віддає приблизно 450 мл крові, об'єм циркулюючої крові трошки зменшується, і якщо ви різко встаєте, то можете втратити свідомість. Запаморочення, звичайно. Тому загальні рекомендації наступні. Якщо ви здали кров, є приміщення, де ви можете відпочити, там ви можете посидіти, навіть прилягти, попити солодкого чаю, поїсти печиво, для того, щоб трошки відновити свій стан. Якщо ви почуваєте себе погано, ні в якому разі не уходьте з того місця, де ви здаєте кров, а повідомте про це медичному персоналу, щоб медичний персонал мав змогу надати вам адекватну медичну допомогу. Поповнюється об'єм циркулюючої крові рідинами. Вода, компот, морси – ті рідини, які легко усвоюються, можуть вживатися. За який час приблизно поповнюється об'єм крові? До вечора людина вже повинна нормально себе почувати, так? Ну, зазвичай через 2 години після кроводачі людина повинна себе нормально почувати. Тобто об'єм циркулюючої крові, оцей об'єм втраченої крові під час кроводачі, взагалі через добу, через 2 доби вже відновлюється. Тобто це не смертельна крововтрата, це звичайно, та крововтрата, яка навіть в деяких випадках є фізіологічною. От, і вона навіть є корисною. Є люди, які здають кров постійно, є почесні донори України. От, наприклад, завтра буде присутній герой України, почесний донор, господин Ніколаєв його фамілія, він є почесним донором і здав вже, навіть не пам'ятаю, яку кількість разів. Скільки років приблизно він вже здає кров? Не знаєте? Дуже багато років, тому я завтра запрошую всіх, я із задоволенням вас із ним познайомлю. От. Ще одна порада, є поширена помилка, що начебто кров відновлюється під час вживання червоного вина або взагалі алкоголю. Угу. Це є хибна думка, алкоголь вживати не треба, це є протипоказанням для відновлення. А от кажуть, гранатовий сік добре поповнює запаси, от живильні запаси організму, через вітаміни. Будь ласка, будь-які соки, морси, в тому числі гранатовий сік, можна використовувати. З приводу протипоказань, от ви вже почали загалом говорити про це, але ще раз, можливо, нагадаємо і детальніше проговоримо про ті протипоказання, які можуть бути абсолютними, і ті протипоказання, які на деякий час можуть людину просто трошки відволікти від цього процесу, а пізніше вона може здати кров. Так, звичайно. Є люди, які не допускаються до кроводачі через абсолютні протипоказання. Абсолютними протипоказаннями є інфекційні та паразитарні захворювання, що є підтвердженими, і людина про них знає, або пацієнт вже колись здавав кров і є в базі донорів, і там виявлені протипоказання. Тобто це є ВІЛ-інфекція обов'язково, є абсолютним протипоказанням. Це є вірусні гепатити Б і С, це є токсоплазмоз, це є ті захворювання, які донор може передати під час своєму реципієнту, тобто трансмісивні захворювання. Важкі захворювання в стані декомпенсації, які можуть призвести до погіршення стану пацієнта. Тому зазвичай люди у віці понад 60 років до кроводачі не допускаються. Не тому, що є якась перепона, а тому, що зазвичай в цьому віці є деякі захворювання, які можуть... Нести хронічний характер. Так, звичайно.
Крім того, є тимчасові протипоказання до донорської до кроводачі. Це є або захворювання, або патологічні стани, або навіть фізіологічні стани, які на деякий час відтерміновують можливість кроводачі. Наприклад, якщо ви були реципієнтом, якщо під час якихось оперативних втручань вам проводилась трансфузія крові, то на певний період, цей період є рік, ви не можете бути донором. Якщо, наприклад, у жінки була вагітність або лактація не раніше, чим через рік після пологів, і не раніше, чим через 3 місяці після завершення лактації ви можете бути допущеними до донорства. Пане Олександре, я перепрошую, у нас зараз є телефонний дзвінок, давайте послухаємо і повернемось до нашої розмови. Доброго дня, говоріть, будь ласка, слухаємо вас. Здравствуйте, і у мене такий вопрос. От я донор, я здаю кров на станції переливання крові. Так мені можна прийти в больницю Мечникова здати, или лучше ходити туди, куди мені удобно? Та ж кров, я так думаю, теж вам в больницю Мечникова, вона теж поступає. Дякуємо, дуже таке от влучне запитання, ми якраз хотіли про це поговорити. Дякую за питання. Якщо ви є донором і постійно здаєте кров, ви повинні знати, що термін від попередньої кроводачі повинен бути не менше, здається, 60 днів за тимчасовими протипоказаннями. Якщо ви за якоюсь причиною не змогли завтра прийти і здати кров безпосередньо в лікарні Мечникова, в будь-який день ви можете прийти в обласну станцію переливання крові і сказати, я хочу здати кров для поранених пацієнтів в лікарні Мечникова. І без відмов, за відсутності у вас протипоказань, кров буде взята. Якщо, наприклад, людині зручніше в іншому місці здавати кров, так, але вона може повідомити про те, що вона здає кров саме для поранених бійців, так? Може вказати, що я от хотіла би для лікарні імені Мечникова здати кров. Як це можна зробити? Чи треба щось, можливо, розписку, чи як це робиться? Ну, в межах міста Дніпра, це є обласна станція переливання крові. Тобто, якщо хтось за якоюсь причиною завтра не зміг прийти, нічого страшного, але ми запрошуємо всіх прийти саме завтра для того, щоб саме поранені бійці, які знаходяться у нас, щоб вони побачили для кого. Хто до них приходить? У нас є люди, які приходять здати кров і просять, щоб ми їх познайомили з нашими бійцями, що знаходяться на лікуванні. І коли вони тиснуть руку тому герою, що захищав і продовжує захищати нашу країну, то повірте мені, людина отримує мотивацію, для чого вона сюди прийшла. Одужують швидше, звичайно. Так, звичайно. Пане Олександре, давайте повернемось до тих от протипоказань тимчасових, на яких ми з вами зупинились. Так? Про лактацію ви говорили, що жінка може тільки через деякий час здавати так, кров. Так. Наприклад, сьогодні телефонував один з потенційних донорів і питав, пане Олександре, я себе почуваю не дуже добре, я трошки підстужений, чи візьмуть у мене завтра кров? Ні, перед тим, як ви допускаєтесь до кроводачі, ви проходите декілька етапів діагностики, тобто це і визначення групи крові, визначення резус приналежності і огляд лікаря-терапевта. І якщо ви зараз не здужуєте, то, вибачте, вас до кроводачі не допустять. За цими тимчасовими протипоказаннями чітко визначено, що через місяць після одужання вам ніхто не відмовить. Угу. Якщо людина, наприклад, от нежить, так, ну, просто зараз погано себе почуває, можливо, в неї алергія зараз є, чи може бути це перепоною для того, щоб здати кров? Безпосередньо зараз, якщо є клінічні прояви, то вас не допустять до кроводачі, але через місяць при відсутності клінічних проявів ви зможете абсолютно без всяких проблем стати донором. Справді, ми от з вами вже з самого початку говорили і продовжуємо говорити про те, що тільки завдяки тому, що люди от всі піднялись, так, і почали і кров здавати, і підтримувати і бійців, то взагалі і наше місто, і взагалі в Україні ми побачили, наскільки ми сильні. Так? І ми говорили вже з вами про культуру донорства в Україні, і що можна говорити, з ким можна порівнювати, з якими країнами, якщо саме у нас, у нашому місті, ми можемо побачити такі приклади. Так, звичайно, такого патріотичного міста, як Дніпро, напевно, немає в цілому світі. З 2014 року ми надаємо, лікарня Мечникова надає допомогу пораненим. І та кількість людей, які приходять щодня для того, щоб придбати якісь медикаменти, для того, щоб придбати якісь витратні матеріали, для того, щоб здати кров, вона просто вражала. У нас були декілька акцій, коли люди приходили тисячами, коли черга для того, щоб здати кров, тягнулась на декілька десятків метрів. Тобто, я так думаю, що нам не треба порівнювати себе
себе з кимось. Ми вже є взірцем для всієї України, для всього світу, того патріотизму, з яким люди приходять для того, щоб рятувати наших поранених. Пане Олександре, ну от наостанок хотілося б від вас почути, як від лікаря, справді лікар, який кожного дня рятує людей, почути от поради, можливо, звернення до тих людей, які ще не наважилися, можливо, так, і просто, можливо, на деякий час ще не знають, не розуміють, можливо. Наскільки це потрібно зберегти життя іншій людині і тим пораненим бійцям, і взагалі тим людям, які потребують невідкладної медичної допомоги? Я хочу звернутися до всіх мешканців Дніпра, Дніпропетровської області, до всіх українців, хто нас зараз бачить. Лікарня Мечникова вдячна всім. Вдячна всім, хто приходить для того, щоб допомогти пораненим героям. Для того, щоб врятувати їх життя, для того, щоб їх відновити і якнайшвидше повернути їх до своїх сімей. Ми вдячні вам. Ми запрошуємо завтра прийти всіх, хто бажає, хто досяг 18-річного віку. Приходьте, не будьте байдужими, подаруйте життя герою. Я вам дуже дякую, пане Олександре, за те, що ви сьогодні прийшли, за взагалі за ваше ставлення до усього цього процесу, не тільки за ставлення до людей, просто до звичайних людей. То ви, як лікар, справді є взірцем для багатьох. Тому я думаю, що ми вдячні тим людям, які підтримують тих людей, які цього потребують, які тяжко поранені, які просто хотіли би, справді, так як ми з вами усі, жити і просто жити з насолодою, радіти кожному дню. Я вам дуже дякую за це. Дякую вам. Дякую. Ну, а зараз подивіться, будь ласка, наш наступний сюжет. Доброго дня усім прихильникам здорового способу життя. На дворі осінь, а ми все ж продовжуємо робити вправи для того, щоб тримати свою фігуру у тонусі. І сьогодні з інструктором з фізичної підготовки Оленою Олефіренко ми покажемо вам декілька вправ для того, щоб тримати своє тіло у тонусі. Доброго дня, Олено! Здравствуйте, дорогі друзі! Здравствуйте, Юля! Я сегодня хочу обратить внимание на наше дыхание. Мы на улице, да, подышать глубоко, насытить нашу кровь кислородом и провентилировать наши легкие. Заниматься в парке, да, мы будем и насыщаться чистым и свежим воздухом. Мы будем акцентировать внимание на нашу носоглотку и на наши легкие. То есть у кого аллергические реакции, у кого какие-то легочные проблемы, заболевания, то есть и просто для профилактики делать эти упражнения. Первое у нас упражнение – это стоя. Ноги на ширине плеч. Делаем носом вдох. Чувствуем, как воздух проходит через все наши пути дыхательные. И выдох. И еще два раза сделаем вдох. Выдох. И еще вдох. І видах. Хотіла ще, Олена, запитати вас, якщо у людей алергічні реакції і у них проблеми з диханням взагалі, то ви рекомендуєте дихати ротом, можливо? Чи це ні? Чи тільки носом? Обязательно должен быть вдох носом. Это у нас природное такое явление. Мы, когда вдыхаем в рот, мы не вентилируем свой воздух. То есть наш естественная вентиляция идет через нос. Есть у нас там волоски, ворсинки, и они очищают нам воздух, который попадает потом в легкие. Обязательно должен быть вдох носом. Навіть якщо проблемы, то треба намагатися. Так. Следующее у нас упражнение. Это выталкивающий выдох должен быть. Значит, руки у нас на пояс. Делаем короткий вдох. И короткий выдох, выталкивающий вдох и выдох. При этом упражнении может закружиться голова.
потому что у нас идет сильное насыщение кислородом резкое наших сосудов, и сосуды могут не справиться с этим. Продолжать более-менее интенсивно, но продолжать это упражнение делать 20-30 раз. Следующее у нас упражнение максимально подвижное. Мы работаем с нашими легкими. Исходное положение: ноги на ширине плеч, руки вдоль туловища. Делаем вдох, раскрываем грудную клетку, руки в стороны, прогибаемся. И выдох, наклон вниз. Вдох, выдох, вдох, выдох. Делаем 20 раз. Следующее у нас упражнение – это брюшное дыхание. Мы тренируем свою диафрагму. Руки на животе. Делаем вдох в живот, наполняем его как шар, да? И выдох. Делаем вакуум, такой выталкивающий выдох. И задерживаем дыхание. Вдох. И выдох. Вдох. Не забываем, через нос вдох, через рот выдох. Делаем 20 раз. Следующее упражнение у нас называется задержка дыхания. Исходное положение у нас произвольное. Стоим, руки тоже произвольно. Делаем вдох в грудь, да, поднимается у нас грудь. Максимально, чтобы вы почувствовали, как у нас она поднялась и раскрылась, да. Расширили мы грудную клетку и задержали дыхание, посчитали до 5. Делаем вдох, считаем 1, 2, 3, 4, 5 и выдох. Вдох, поднимается у нас грудная клетка, раскрывается. 1, 2, 3, 4, 5, выдох. И так делаем мы 10 раз. Следующее у нас упражнение называется пылесос. Значит, руки вперед. Делаем мы перекресты и дышим при этом. Короткие вдохи, короткие выдохи. Делаем. Примерно делать 30 в каждую сторону. И заключительное у нас упражнение в исходном положении лежа на коврике. Ложимся мы на спину. Руки вдоль туловища. Расслаблены. Делаем мы медленный вдох, руки вверх. Глаза у нас закрыты. И выдох. Дорогие друзья, мы проработали с вами упражнения на дыхание. Эти упражнения лучше всего делать утром, в парке или где меньше у нас машин, не возле дороги. Делать упражнения каждый день, насыщаться чистым воздухом, кислородом и быть в прекрасном настроении. Галина Сидлярова, майстер з лозоплетіння, сьогодні в нашій студії. І я дуже рада, що ви принесли з собою от таку кількість виробів з лози. Тут різні, різноманітні, це не просто корзинки, до яких ми всі звикли, а тут є і авторські роботи, які ви самі придумали, як це зробити. І ви тепер можете поділитися досвідом з усіма, хто хотів би зайнятися екологічно чистим видом творчості. Це справді наша історія, це наші пращури займалися цією справою і досить міцні вироби робили. Я думаю, що ми сьогодні, якщо хтось захоче в себе вдома повторити, повторить. І покажемо вам ази такі, основи лозоплетіння. Ну що, так?
Так, почнемо. Добрий день. Ну, сьогодні ми спробуємо виготовляти ось таку підставочку. Вона може бути використана як для чашки, або якщо зробити більший розмір, то і під гарячий посуд. Для цього ми будемо брати вербові гілочки, але вони в нас не оброблені сьогодні. Зазвичай всі ці вироби, які ви бачите, вони виготовлені з обробленої лози, очищеної. А сьогодні ми... Ви знаєте, от ви так все це дуже просто говорите. От лоза така береться, оброблена, потім не оброблена. Я просто хочу зараз ще просто іще раз сказати, нагадати глядачам нашим і взагалі тим людям, які займаються творчістю, що для того, щоб все це зробити, потрібно спочатку знайти місце, де росте ось така верба, так, лоза, що не кожна лоза підходить для того, щоб робити з неї вироби. Вона може у вас потріскатись, погнутись, вона взагалі може бути непідходящою для такої роботи. Так, от і спочатку треба знайти, де ж вона росте така. Потім ви самі ріжете її. Так, я сама зготовляю весь процес від зрізання до вже завершення і фарбування. Я роблю сама. Це мені приємно, що це одне з найдавніших ремесел, яке є в світі. Воно з'явилось навіть раніше, ніж кераміка. Перші вироби ще знайдені під час розкопок часів неоліту в деяких в пірамідах, в гробницях фараонів. А в Україні цей вид мистецтва зародився у 18 столітті і з того часу набув дуже такого поширення і популярності. Але тобто він розвивався, відкривалися школи лозоплетіння. Але ось після війни, тоді вже з розвитком підприємництва, промисловості, це вже було, ну, невигідно, скажімо так. Дуже і, довго це все робити, якщо можна швидше. Так, так. По-перше, це потрібні дуже великі плантації цього матеріалу, дуже складна технологія його обробки, це і нарізати, потім пропарити, відчистити від шкірки. Ось ви нарізали спочатку, потім взяли цю лозу, кожну кожну гілочку, так як прутик, кожен треба ж почистити. Так, от ви коли його варите спочатку, то він трошки легше знімається, звичайно. Так, ж він верхівка легко знімається, але все ж таки це кожен прут треба. Кожен треба обчистити. Ви собі уявляєте, це я не знаю, просто неймовірно складна робота. Треба довго сидіти, все це обчищати. Так, і для того, щоб зробити, ну принаймні, ось, наприклад, ось таку пляшку, так. Ось подивіться, наскільки гарна і скільки тут багато тоненьких прутиків задіяно було в цій роботі. Це ж кожен треба було почистити. Ось, і вони тоненькі, дуже такі ажурні виглядають, гарнесенькі, такі прям як мережево. Гарні, гарні. І ще тут мені дуже подобається, що навіть кришечка відкривається. Бачите, така от пляшка. Сувенір, все. Дуже гарний сувенір. До речі, форма є також традиційною, це баклажок. Такий посуд зазвичай в кераміці робиться, але от ми його модернізували і зробила я його в лозі, і також дуже гарно виходить. Дуже гарно. І ще тут же поєднання темної і світлої лози, поєднання коси і поєднання овальної форми з круглою. Все це дає дуже гарний результат в цілому. Якщо ми, наприклад, захочемо зробити ось, наприклад, таку підставочку, то це те, з чого потрібно починати, як ви вважаєте? Ну, перш ніж виготовити таку підставочку, необхідно зробити дно для неї. Для цього ми беремо 6 прутів однакової товщини та довжини. 3 з них ми проколюємо і шилом працюємо від себе, щоб не... Ну, це руки можна поранити дуже швидко. Дуже акуратно треба працювати. Так, проколюємо 3 палички і тоді вже, лишаючи на шилі, вставляємо
всередину. Ви знаєте, ну така не жіноча робота. Дуже складно все це поєднується, важко проколювати кожну. А буває таке, що от це ж є тонша лоза, а є широкі такі. От, я знаю, що ви плетете великі вироби, стільці величезні, навіть меблі. Для такої роботи там треба багато сил прикладати. І це ж потрібно постійно. Ось так. Особисто я меблі не виготовляю, бо для цього необхідно мати дуже велике приміщення і станки. Бо основа має засохнути, там є свої особливості, і до того ж треба мати навички столярні, я ними не володію. Тож я здебільшого роблю якісь кошики, короби, зараз дуже популярні, в шафи замовляють. Ви гляньте, яка краса. Я от зараз хотіла показати вашу авторську роботу. Так, і я думаю, що тут, я не знаю, тож наскільки це все треба продумати, зробити такого козака, щоб він схожий був на людину, так? Це ж все з лози зроблено. Так. Ну, на цю роботу мене надихнув мультфільм про козаків. Так. В мене їх троє, я з собою принесла одного, а взагалі в мене вся ця композиція з волами, і воли з возом. Ой, так, краса яка. Воли я з рогозу зробила. От, і віз є, і казан є. А я дивлюсь, в нього ложка, він кашу їв. Так, він кашу їв, ми його забрали трошки. Бачите, тут і в нього і руки зроблені, ну такі дуже цікаві очі в нього, такий хитрий козачок вийшов, такий в нього оселедець на такий от цікавий манер з лози. Бачите? А, ні, це ж в нього шапка. А, в нього шапка ж тут. А, шапка ж тут така. Так, висить. Ну, може, як авторська. І тут, бачите, тут теж закручено вже далі з рогози трошки, да, так? Трошки тут поєднання матеріалу йде, бо не все можна зробити лозою. Деякі такі дуже дрібні речі вуса краще робити з рогозу, він такий більш... Я видатний. Думаю, що це справді такий авторський секрет цієї вашої роботи. Ми зосередимось поки що на простішому, на чомусь, так? Що можна починати, так. Як робити. Так. Ну, ми взяли два прута, вставили їх в тріщинку, яка тут є, і починаємо плітати по черзі кожні три стояки ось ці, змінюючи прути. Спочатку необхідно зафіксувати хрестовинку двома рядами, а тоді вже обводити кожен прут. А можна спробувати? Я теж хочу долучитися до такого мистецтва давнього. І я хотіла би теж не заплутатись і тим самим показати нашим глядачам, як же це, наскільки це складно. Тому що, знаєте, майстер, він завжди легко робить. І здається, що все так просто. Але якщо спробуєш сам, то одразу розумієш, що не так все просто. Ми оплітаємо першу. Верх ногами. Ось дивіться, бачите, ось так треба тримати, так? Ось ми, значить, тут загнули. Тепер ми той верхній самий лівий прут верхній беремо лівий. І виводимо ось сюди, назустріч. Назустріч, чому? Сюди чи що? Так. Сюди і в сусідній проміжок. І в сусідній. Ага, оце вже починаються складнощі. Так, змінюємо прути, цей лишаємо, беремо. Цей лишаємо, беремо цей, так? Так. Ага, ми його тепер повинні зафіксувати, тож ми назад повинні повести, так? Так, і ось сюди, і сюди. В сусідній ага. проміжок. Ну, так. В інший бік. В інший бік. Ось сюди. Так. Ага. Ну тут спочатку треба бути під майстерком у майстра, так, щоб він показував, як це зробити далі. Ну я трошки спробувала. Тут треба зрозуміти схему, саму так, техніку. Лівий прут має завжди бути над правим і обводити кожну з паличок. Тобто скручуватись між собою і обкручувати кожну паличку. Угу. Ось так. І це ми все обводимо аж до кінця. Поки не закінчиться паличка. Поки не закінчиться паличка, якщо вона закінчилась, беремо іншу, підставляємо і продовжуємо, доки наше дно не набуде
необхідного розміру. А якщо, наприклад, ми вже закінчили цю паличку, і вона у нас не настільки поєдналася лаконічно, знаєте, як буває, десь витяглося, десь щось там не закріпилося, що тоді робити? Заново переплітати? Чи є, можливо, секрети, з якими можна впоратись і не переплітати? Ну, зазвичай готовий виріб ремонтувати доволі складно, тому для мене простіше почати заново. Якщо воно не виходить, то я його відкладаю, починаю заново, і тоді воно вже так. Все, ну, бачите, має бути якщо доладу. Якщо ви почнете декілька разів робити заново і побачите, що ви трошки починаєте розуміти процес, то в тому і є, можливо, той досвід, який ви набираєте. Так, бо на своїх помилках і вчишся, і коли фантазуєш нову форму, робиш щось, наприклад, я дуже полюбляю великодні яйця, ой, такі робити сувеніри. Як гарне. Тобто таке. Форму спочатку виводиш форму, а тоді вже фантазуєш над прикрасою його, як його прикрасити, як зробити, щоб воно було таке святкове. А, тобто це робиться в декілька етапів, це яйце? Так, звичайно. Спочатку ж каркас робиться, взагалі дві половинки робиться. Угу. Одна частинка, так. Друга. Тоді... Все починається, от мені коли сказали, все починається з денця. Так? Це вже, абсолютно так правильно. І є. А так, потім форма. Так є, тоді згинається, ну, начебто як на кошик, угу. І заплітається трошечки стіночки, а тоді вже ось ці візерунки робляться. Ви бачите, стільки тут всього треба одразу уявити. Поєднання. Взагалі, навчившись робити кошик, можна зробити абсолютно все. Я так завжди дітям кажу, коли їх навчаю, бо там відпрацьовуються основні елементи. Це денце, стінка, різні види загинки і ручка. Все. Ага, ось, ручка. Це, до речі, теж дуже цікавий такий момент, бо отут зараз, бачите, підставка у яйця є. От я зараз покажу вам, як вона виглядає. Надзвичайно гарна теж. І якщо так перевернути, то можна її навіть... і використовувати як підставочку для чогось. Може, не знаю, може сюди якісь цукерочки, можна чи фрукти класти. Квіти навіть квіти поставити туди маленькі. І буде дуже гарно. А з яйцем вона теж виглядає просто чудово. Ось така отак. А ручки – це взагалі окрема справа, тому що ручки кожного виробу, вони повинні бути міцними, і вони тримають увесь виріб. Тут треба мати такий хист у цій роботі, щоб і зафіксувати цю ручку, і щоб вона трималася, і ще щоб гарна була. Ну, ручки є також багато технік саме фіксування їх. Відрізняються вони, ну, за призначенням виробу. Якщо це кошик дуже великий і міцний, то заздалегідь продумується, де буде ручка, і основа вставляється в саме денце. Угу. І тоді вплітається в стінку, і вже сам прут встромляється на інший бік, і тоді вже ще 10 прутами оплітається. Так, і прив'язується до краю кошика. Тобто а може бути, частини. Наприклад, з іншого матеріалу? Наприклад, у нас великий кошик, і, можливо, його треба залізним зробити, ну, ручки, можливо, чи там, де у нас є центр, за який ми будемо тримати кошик, щоб цей центр був найбільш витривалим, можливо, його треба зафіксувати таким чином, можливо, додати металу, чи такого не практикують люди, які займаються лозоплетінням? Зазвичай ні. Ми працюємо з природним матеріалом, тоді поєднання з якимись неприродними в нас... Ну, це вже не те. Не те. Але деякі майстри, я бачила, що фіксують, ще вставляють як опору дріт, тобто металевий дріт, але це дуже рідко. Рідко. І навіть меблі просто з лози роблять. Ну, основа робиться, там збивається, зісверлюється, все-таки каркас робиться вже за допомогою сучасних технологій і приладдя. От. А оплітається вже сам декор, то, звичайно,
Лозою. Тільки з лози. Ну, ми ще подивимося, що тут є у вас. Просто хочеться показати усю красу, яку ви принесли. Подивіться, настільки гарний виріб. І він і як декор, і уявляєте, так на кухні, якщо буде така краса. Ну, це просто дуже гарно, неймовірно все це виглядає. Дуже тонкі крила вийшли, такі от вони прям. Хочеться прям з ним разом злетіти. Такий от він гарний вийшов. Це лебідь також дуже популярна річ. Вона і для фруктів, і для цукерок може виготовлятися. Можна квіти поставити навіть можна сюди. Можна і квіти. Ну, в різні композиції це залежить від вашої фантазії. Угу. Але як прикраса святкового стола дуже... Дуже класно. Дуже... О, я дивлюсь, ви вже зараз додаєте. У вас закінчилися дротики. Тепер треба ж показати нашим глядачам, як тепер додавати дротики. Ну, я вже взяла готове дно, завершене так. І щоб сплести ось таку гарну загинку, нам потрібні додаткові стояки. До кожної основочки ми додаємо по одному, ну, в даному випадку, по одному пруту. На цьому виробі у мене по три прути підставлено. Можна два, тобто, ну, залежить, як вам більше подобається. І робимо такий велике-велике сонечко. А от у вас, я бачу, поєднання і зеленого, і коричневого. Це спеціально ви так робите, так? Ні, це все природа. Усі ці прути зрізані з одного куща. Це от як їх природа розмалювала, такі вони і є. А вони потім потемнішають? Трошечки так. Зелений він набуде більш рижого відтінку, а червоний, ну, потемніше, але залишиться такий, ну, темно-бордовий. Так, сонечко в нас готове, тож можемо заплітати його у квіточку. Беремо один прут і заводимо за стойку, перед двома, тоді за одну, ой, вискочив, ну, перед двома, за одну, перед однією і за одну. Перші... Ой, як все складно. Перед перші... двома за одну, перед однією і за одну. Так, о, можна запитатись. Перші прути ми залишаємо так, не дуже підтягуємо, залишаємо отвори, щоб легше було останні заплести. І це ж ви тримаєте лівою рукою, притримуєте, щоб нікуди він від вас не втік. Звичайно, без лівої руки взагалі важко щось зробити. А у вас є приладдя, можливо, станки, де ви б зафіксували, можливо, там прищепками чи чимось ще так, не користуєтесь? Звичайні прищепки дуже допомагають у роботі притримати ось такі неслухняні прути, а для виготовлення вже більш складних виробів, ну, тих же кошиків, то вже необхідні спеціальне приладдя, шаблони. І там міцні такі жорсткі каркас має бути, щоб кожен прут він фіксується в своєму отворі, щоб він нікуди під час плетіння не дівся. Це взагалі дуже складно. Ось, а я покажу вам ще складнішу роботу. Просто надзвичайно гарну. І подивіться, який дракон. Тут Змій Горинич. Я дуже люблю казки, мультфільми. У мене багато робіт тут саме таких дитячих. Ну, чогось він такий у мене класний, веселий і різнохарактерний. Ось кожна голова в своєму характері. Ось такий він є. Бачите, тут цей вже почав тут вогнем дихати. Цей ще тільки готується. Ну, а цей такий спокійніший, я дивлюсь. Просто так, він так, такий добрий він такий. На своїй хвилі, як то зараз каже. Позаду тут теж дуже гарно в нього хвостик розроблений. Тут ви продумали, як же зробити хвіст для Змія Горинича. Ну, хвістик, да, це такі зубчики. Зубчики ось зубчики. Тут, які переходять у хвіст. І я бачу, що тут сплетено все. Це ж ви як?
монолітом все це робили? Чи? Так, це повністю. Додавалися лише лапки. Тобто тулуб і голова – це все одна така частина, а лапки – то вже навішувалися додаткові стояки, прив'язувались і вже випліталося. Надзвичайно складна робота. І тут не лоза, а рогожа використовується. Так. Трошки м'якший матеріал, але він дає такого свого характеру. Якщо б це була лоза, це було б трошки, можливо, і інше, так? Теж було б гарно, так, але інше. Але тут... Він ще трошки посвітлішав з часом, а коли він був тільки зроблений, він був ще зеленого, яскраво зеленого кольору, то такий був справжній Змій Горинич. Так він і зараз класний, справжній Змій Горинич. Бачите, для оздоблення тут навіть, я дивлюсь, очка різні. Ось тут червоні вже налиті таким вогнем. Він сердиться. Очі. Цей в синіми такий вже теж суворий. Ну а цей спокійний, тут у нього блакитні очі такі. Колір спокою. Я дивлюсь, що просто ви багато вклали в душі своєї в цю роботу. А розкажіть от з приводу основи і з приводу того, що ж тут всередині. Бо він такий легенький, але я так відчуваю, що тут щось є всередині, є основа. Абсолютно правильно. Ось мінус в роботі з рогожею в тому, що йому потрібна тверда форма. Якщо лозу достатньо поставити на каркас і вона буде тримати форму, то рогоз ось, за принципом пап'є-маше. Спочатку виліпити або створити з газет те, що я хочу бачити, а тоді по цьому вже обплітати. Просідає рогожа, так? Так, він м'який, він як тканина, тому він тільки вже у засохшому вигляді він буде тримати форму. А поки поки з ним працюєш, він вологий повинен бути. Він має бути вологий, і він не тримає форму. Я ж кажу, як тканина. Куди загнув, туди воно і лягло. Тому має бути така тверда дуже форма. Угу. І така от основу, значить, ви зробили так і голову, і все це продумали, трошки меншим розміром. З паперу я робила все це, і воно там всередині і лишилося. Так, просто такий. Надзвичайно він гарний, просто такий от дивовижний вийшов цей змій. І не тільки змій, тут же ж ми бачили, скільки тут є виробів цікавих. Останній залишився ще, щоб показати. Зараз я покажу такий маленький такий от кошечок. Це ось тут, хто з маленьких діток хотів би собі, думаю, дівчатка просто були б в захваті від такого кошика малесенького. Діти від цього в захваті, всі хочуть це зробити. Зробити таку красу. Перше питання, коли ми будемо це робити? Бачите, тут і основа, і гарні візеруночки ось тут, щоб не видно було навіть, де ручка з'єднується. Все продумано. Це традиційний білоруський кошик на обручах. Тобто, це найпростіше на двох обручах, а так можна на трьох, на чотирьох. Надзвичайно гарно. Я дуже рада, що ми все це встигли показати сьогодні. І ще більше задоволення я отримала, я думаю, що і глядачі також, тому що ми з вами встигли подивитися, як же Галина працює сама з ось цією всією красою. Бачите, встигли зробити навіть ось це все. Ось таке от денс, таку підставку. Надзвичайно гарно. Я вам дуже дякую за цей ефір, що дякую ви сьогодні вам. Прийшли до нас, все це показали, ту красу, розказали, як же це все правильно робити, з чого починати, і як можна зробити такі вже надзвичайно гарні і складні вироби. Тому я думаю, що наші глядачі будуть долучатися до такого виду мистецтва стародавнього, і у вас буде екологічно чистий матеріал, і ви з ним зможете працювати. Це була програма «Час пора». Дивіться нас ще з понеділка по п'ятницю о 13:30. До побачення.